Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 січня. Сьогодні у випуску. 5 гривень за проїзд у маршрутках депутати не скасували. Натомість преміювали мера та його заступників. Детективи Сумщини отримали сучасне обладнання від консультативної місії ЄС. Харків, Запоріжжя і Суми. Художники трьох міст презентували у муніципальній галереї свої картини. 5 гривень за проїзд у маршрутках депутати не скасували. Натомість преміювали мера та його заступників. Якою була перша сесія міськради у 2018 році, дивіться у наступному сюжеті. Із 20-хвилинною затримкою сесію відкриває секретар міської ради Андрій Баранов. Мер відсутній. Депутати оголошують свої запити. Голова фракції «Опозиційний блок» Ігор Перепека закликає колег підтримати ініціативу щодо заборони депутатам і посадовцям проводити свої відпустки за кордоном. Мій запит навіяний недавнім шкандальчиком з Мальдівами, який пов'язаний. Працівники Сумської міської ради та виконавчих органів комунальних підприємств, поки в нашій країні відбуваються ці події, пов'язані з АТО, не виїжджали за кордон і були в будь-який час готові вступити на захист нашої держави. Тому що коли люди роз'їжджаються, а нам в поход іти, а їх немає, вони в цей час загорають, що ми будемо робити без керівництва? Обранці запит підтримують. Далі продовжує Ірина Рибальченко. Зазначає, в місті почали труїти собак, а комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами» не демонструє ефективної роботи. Вимагаю доручити відповідним виконавчим органам Сумської міської ради разом з директором КП «Центр догляду за бездомними тваринами» забезпечити безперебійне функціональне підприємство. Директору КП «Центру догляду за тваринами» розробити комплексний план заходів, направлений на зменшення до необхідної можливості кількості безпритульних тварин. Цей запит також знаходить підтримку. Далі прохання від директора 12-ї школи Ірини Губської. Відповідно до типових штатних нормативів загальноосвітніх навчальних закладів, посади медичних сестер не передбачені, а введені до штатних нормативів поліклінічних відділень. Тому заклади освіти стають заручниками відсутності належного медичного обслуговування дітей. Враховуючи вищевказане, а також несприятливу ситуацію із захворюванням на кір, дифтерію в Україні, зараз іде ГРВІ, прошу забезпечити заклади освіти медичними працівниками. Запит депутати підтримують. Про результати роботи правоохоронців у 2017 році перед обранцями звітує начальник міського відділу поліції. Говорить, в місті поменшало тяжких злочинів. Порівняно з 2016 роком менш скоєно тяжких – мінус 30 або 3%, та особливо тяжких злочинів – мінус 31 або 47%, тяжких тілесних ушкоджень – мінус 8 або 50%. Серед обласних центрів України місто Суми займає одне з лідируючих місць. З 20 обласних центрів України за виключенням міста Київ та тимчасово окупованих регіонів з розкриття кримінальних правопорушень. Начальник міського правового управління має до головного поліцейського питання. Як розслідують інцидент на засіданні виконкому 16 січня, коли в мера кидали кошики для сміття і намагалися забрати стілець? Чи відкрите кримінальне провадження по цій заяві, або яке інше рішення прийнято? І як ви можете сказати, коли там будуть запитувати, або якісь дії відносно подальших розслідувань або перевірки? Щодо цього питання, яке викликало значний суспільний резонанс, Сумським відділом поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 296. Насамперед, кваліфікуючою ознакою якого було пошкодження стула. Розслідування проводиться. Депутат Володимир Чепік наполягає на внесенні до порядку денного свого проєкту рішення. В ньому доручення меру від міської ради зупинити рішення виконкому про здорожчання проїзду. Цей проєкт рішення передбачає, що ми, Сумська міська рада, доручаємо міському голові не підписувати ці ганебні рішення. Кожен із нас повинен відповідати за свої дії. І якщо даний проєкт рішення буде прийнятий і міський голова не підпише даний проєкт рішення, ці питання вийдуть на сесію Сумської міської ради, в результаті чого кожен із нас може дійсно постояти за своїх виборців. Також пропонується визнати роботу начальника відділу транспорту незадовільною. Міському голові рекомендують посадовця звільнити.
що це рішення, яке нам пропонують зараз, це чистої води популізм. Я розумію, що для людей це несе погіршення, але я приведу такий приклад. Хірурги, коли роблять хірургічне втручання, вимушені робити боляче людям для того, щоб потім було краще. Мова не про те, можна чи не можна підвищувати вартість проїзду. Мова про те, що всі хочуть бачити нормальні, адекватні, прозорі розрахунки. Коли перевізники подають на розгляд виконкому розрахунки, в яких 12 пасажирів за рейс, то це в це може повірити тільки людина, яка ніколи не сиділа в маршрутці. Типу волонтерця, який досі користується чомусь службовим автомобілем, не будучи чиновником. Проєкт рішення підтримують «Солідарність за Україну», два обранці від «Батьківщини» та один свободівець. 14 голосів «за», рішення не прийнято. Наступне питання – звернення до уряду. Голова асоціації ОСББ «Сумщина» Роман Гученко пояснює, Кабмін своїми змінами до законодавства зобов'язав об'єднання відкривати казначейські рахунки для отримання відшкодування за надані пільги та субсидії, чим обмежив можливість використання коштів. Пільги і житлові субсидії є видом адресної державної соціальної допомоги конкретному громадянину, а не ОСББ. Держава зобов'язалася надавати їх громадянину певної пільгової категорії, а не ОСББ. Отже, повинна забезпечити виплату цих коштів безпосередньо такому громадянину на його соціальну відкриту картку. У зверненні до уряду прохання впровадити механізм монетизації субсидій та пільг. Депутати звернення підтримують. Під час сесії обранці приймають зміни до бюджету та низки галузевих програм. А ще встановлюють надбавки та премії міському голові Олександру Лисенку, його першому та шістьом заступникам і секретарю міськради. 150% від окладу і 50% премія за особливі досягнення. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТІВІ. Знову по три. Харківський апеляційний суд визнав травневе рішення виконкому про підвищення тарифів для маршруток «Суми-Пастранс» незаконним та нечинним. У грудні минулого року Зарічний районний суд Сум скасував рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів для приватного перевізника «Суми-Пастранс». Міська рада звернулася до Харківського суду із апеляцією. І вже на її розгляді представники третьої особи, перевізника та виконкому просять закрити справу. 29 січня 2018 року на засіданні виконавчого комітету були прийняті нові рішення. Надане третьою особою рішення, воно ніким не підписано, воно ще не оприлюднено, тому з текстом цього рішення я навіть не міг ознайомитись. Якщо навіть проводити паралель, що нібито в ньому вказано про скасування попередніх рішень, то я впевнений, що там такого не сказано. Я вважаю, що підстав для закриття провадження на даний момент не існує. Вислухавши позиції сторін та ознайомившись з документами, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. Повернувшись, оголошує рішення. Визнати незаконним та нечинним рішення виконавчого комітету Сумської міської ради номер 255 16 травня 2017 року про тарифи на послуги перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, що працюють у звичайному режимі, товариства «Суми-Пастранс». Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття. Таким чином, тариф 4 гривні визнаний нечинним, а рішення виконкому про 5 гривень не оприлюднене. Тож, певен Олександр Соколов, сумчани мають право сплачувати в маршрутках «Суми-Пастранс» по 3 гривні. Це маршрут 1, 14, 15, 16, 18, 23, 52, 56 і 61. Це порядка 30% ринку перевозок. Я вважаю, що це суттєва перемога. Єдиний питання, яке залишається відкритим. А хто із тих чиновників, які голосували за цей тариф 4 гривні, готов возмістити мільйони убытков, причиненных сумчанам, вследствие того, что они на протяжении полугода платили завышенный тариф. Активісти планують оскаржити у суді і нове рішення виконавчого комітету, яке підвищує вартість проїзду до 5 гривень. Таку ціну вважають незаконною, оскільки дослідження пасажиропотоку не проводилось і обґрунтованість тарифу сумнівна. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТІВІ. Здобутки та перспективи соціальної сфери Сумщини обговорили на колегії Департаменту соціального захисту населення. Про зростання заробітної плати, зміни у нарахуванні субсидій, виплати учасникам АТО та реабілітацію осіб з інвалідністю у нашому сюжеті.
За показником росту заробітної плати у 2017 році Сумщина посіла 16 місце по Україні. Середньомісячна зарплата в області зросла майже на 44% і склала 5946 гривень. Мінімальна була на рівні 3200 гривень. Зміни у виплатах передбачаються і цього року. Закону про державний бюджет на 2018 рік рівень мінімальної зарплати склав 3723 гривні. Проте перший розряд єдиної тарифної сітки значно менше і складає лише 1762 гривні. І перші 12 розрядів єдиної тарифної сітки, на жаль, будуть менше, ніж мінімальні зарплати, а отже роботодавці повинні застосовувати норму щодо доплати до рівня мінімальної заробітної плати. У 2017 році було створено понад 11 тисяч робочих місць, але дві третини ліквідували. Щоправда, рівень бідності серед працюючого населення у порівнянні з 2016 роком знизився – з 39 до 27%. Станом на початок 2018 року вдалося зменшити кількість підприємств-боржників із виплат заробітної плати. Загальна сума боргу нині становить 118 мільйонів гривень. Серед найбільших боржників у нас лідирують ПАТ СНВО – 77 мільйонів, ВАЦЕЛМІ – 25,5 мільйона гривень, Конотопський механічний завод – 5,3 мільйона гривень, Шоскінський казенний завод «Зірка» – 2,1, ВАТ «Сумський м'ясокомбінат» – 1,9 мільйона гривень і товариство «Марсеверс» – 1,3 мільйона гривень. У 2017 році зросла загальна кількість одержувачів субсидій, але зменшилась сума державної допомоги, говорять фахівці. У 2016 році 66% домогосподарств отримували субсидію, у 2017-му вже 70% домогосподарств мали житлову субсидію. В той же час обсяги нарахованих житлових субсидій поступово зменшуються з 2,9 мільярдів у 2016 році до 2,7 мільярди гривень за 2017 рік. Це спричинено як зменшенням соціальних нормативів, так і зростанням доходів громадян. Станом на 2017 рік на обліку в управлінні соціального захисту перебуває 11 тисяч вільно переміщених осіб з Криму та східних областей України. Вони отримали 46,5 мільйонів гривень допомоги. Одноразову допомогу отримали і постраждалі у зоні АТО та сім'ї загиблих бійців. У 2017 році за рахунок коштів обласного бюджету надавалися учасникам АТО матеріальна допомога в розмірі 25 тисяч пораненим, ушкодженим і 100 тисяч сім'ям загиблих, 34 тисячі сім'ям загиблих на поліпшення матеріально-побутових умов, майже 1500 сімей забезпечено твердим паливом або їм виплачена компенсація на загальну суму 3,75 мільйона гривень. У минулому році 11 учасників Революції Гідності, які постраждали на Майдані, отримали одноразову грошову допомогу на загальну суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. У 2018 році соціальний захист цих осіб буде посилено. Таким особам надаватиметься статус учасника бойових дій. Буде здійснюватись виплата відповідно до закону, який був прийнятий ще в 2014 році. Ми зібрали необхідну інформацію і от уже отримали кошти в сумі 2,1 мільйона для доплати громадянам, які недоотримали кошти. І також буде забезпечуватись психологічна реабілітація осіб постраждалих на Майдані та санаторно-курортне лікування. Санаторно-курортне лікування регулярно надають і особам з інвалідністю. У 2018 році передбачено забезпечення їх протезами, візками та мобільними телефонами. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Детективи Сумщини отримали сучасне обладнання від консультативної місії ЄС. Оргтехніка працюватиме у Охтирському відділі поліції, що став учасником пілотного проєкту зі створення детективної служби. Цього ж дня обласне управління Нацполіції отримало обладнання для пересувної криміналістичної лабораторії, кошти на яке виділили з обласного бюджету. Фотоапарати, ноутбуки, копіювальна техніка, монітори на загальну суму більше мільйона гривень. Такий подарунок отримали поліцейські в рамках реалізації спільного пілотного проєкту консультативної місії Євросоюзу та Нацполіції України. Ним передбачено об'єднання функцій слідчих та оперативників в службу детективів. Серед 8 областей, де з квітня 2017 року реалізується пілотний проект, є і Сумщина, зокрема Охтирський відділ поліції. Саме за результатами його діяльності впродовж 9 місяців європейці вирішили надати матеріальну підтримку.
Щодо проєкту детективів, нам дуже приємно відзначити позитивний внесок, який зробив ваш регіон в розвиток цього експерименту. Представники сумської поліції одразу відвідали пілотний відділ поліції в Борисполі. І дійсно було приємно бачити такий активний підхід з боку поліцейських Сумщини. І на майбутнє ми також будемо співпрацювати з поліцією Сумщини, зокрема у питаннях боротьби з організованою злочинністю. Нова техніка, переконані європейці, має зробити систему кримінальних розслідувань більш ефективною. Бо роботу поліцейських буде спрощено. Співробітники кримінальної поліції зможуть самі перевіряти версії розслідування. Це ще економія ресурсів та, головне, ефективне використання потенціалу оперативників. Саме такий підхід успішно випробуваний в Чехії, Литві, Польщі та Румунії. Сумщина потрапила до детективного експерименту, враховуючи показники оперативно-слідчої роботи. Експеримент анонсований, експеримент проводиться. І ми в цьому експерименту, поліція Сумщини, займаємо не найгірше місце в нашій державі практично по всім показникам. За минулий рік, наприклад, в загальнодержавному рейтингу з розкриття злочинів в цілому та особливо тяжких злочинів Сумська область зайняла 2-е місце, з розкриття тяжких злочинів та дорожньо-транспортних пригод – 4-те місце та розкриття крадіжок, шахрайств та хуліганства – 5-те місце. На подвір'ї обласного управління Нацполіції розгорнуто пересувну криміналістичну лабораторію. Кошти на її устаткування та модернізацію виділили з обласного бюджету. Обласна рада проголосувала, виділили кошти на ремонт, встановлення цього автомобіля. Ми переоборудували, зробили там місце роботи членів слідчої оперативної групи, закупили апаратуру, закупили відповідні обладнання. Ми за 2 роки виділили там 1,5 мільйона. Я думаю, що ми розуміємо, як депутати, нашу роль в забезпеченні безпеки на території області і будемо більше виділяти коштів для того, щоб поліція отримувала ситуацію прикордонної області. Біля автомобіля все для лабораторій та роботи експертів, як у детективних стрічках. Нарешті, говорять криміналісти, працюватимуть із сучасним обладнанням і охоче його демонструють. Они предназначены для изъятия комплексных следов. Это следов пальцев, ладоней, рук, следов обуви, следов транспортных средств, микрообъектов, следов взлома. То есть фактически автономный. Человек может без криминалаборатории поехать с этим чемоданом и произвести качественный осмотр места происшествия. Вартість оснащення криміналістичної лабораторії – 300 тисяч гривень. Виділили їх на прохання керівника обласної нацполіції. Губернатор переконує, підтримка правоохоронців буде в пріоритеті і надалі. Це невеликий крок в цьому році, буквально, от, я думаю, що ви на сесії обласної ради побачите, те, що ми підтримуємо нашу національну поліцію, головне управління в Сумській області, і побачити ті суми і конкретно, куди вони будуть виділятися і на що. Тому що безпека громадян – це наш обов'язок, це спільна робота і національної поліції, і інших правоохоронних структур, прокуратури, служби безпеки, прикордонної служби. На думку очільника Сумщини, представники влади на місцях мають надавати підтримку своїм підрозділам поліції. Як приклад, наводить співпрацю між владою та правоохоронцями в Сумському районі. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Під час пожежі у Роменському районі постраждав чоловік. За попередньою інформацією, у гаражі спалахнув бензин. Із опіками обличчя та рук власник вибіг на двір та покликав на допомогу. Займання сталося у селі Плавинище. Рятувальників викликала мати потерпілого. Вогонь охопив споруду та почав поширюватися на покрівлю гаража. Менш ніж за 2 години пожежу повністю локалізували. Остаточну причину загоряння встановлюють. Харків, Запоріжжя і Суми. Художники 3 міст України презентували у муніципальній галереї свої картини. На них – краєвиди Сумщини та Італії, а ще – селянський всесвіт. Перші враження відвідувачів збирала наша знімальна група. Ліворуч підеш – акварелі побачиш, праворуч – олійний живопис. Одночасно 2 виставки відкрилися у Сумській муніципальній галереї. Одна з них показує селянський всесвіт, де поруч із важкою працею завжди є місце свято і радості живого спілкування. И даже встрепенулся, потому что совершенно неожиданно, вот я видел такие картины, церкви изображают, какие-то абстракции. А тут люди во всяких эпизодах жизненных, вот они вот и в беде, и может в радости где-то. Вот. То есть нормальные простые люди твоего народа.
От і все. Людей свого народу, а також пейзажі зобразив Володимир Носань. За плечима митця – Харківський художньо-промисловий інститут. Персональні групові виставки у Тайвані та Китаї. І ось перша у Сумах. Я хочу подякувати за те, що мене тут так тепло прийняли, от, привітно. От, я запрошую сумчан от, всіх на виставку подивитися мої роботи. Звідси початок життя. От. Хатки створюють таку дорогу всю в ухабах, от, яких там коліщатко відлетіло, і хлопчина скоро впаде, от, але його там коник маленький, як його мріє, тягне вгору. Селянський всесвіт є, так що нас не здолати. Інша зала – особлива насолода для поціновувачів акварелі. Свої роботи тут представили одразу двоє художників – Лариса Єрмак із Запоріжжя та знаний у Сумах аквареліст Віктор Михайличенко. Із творчим тандемом минулого року вже познайомилися кияни. Тепер виставку мають змогу оцінити у Сумах. Віктор Михайличенко приймає вітання за двох. Пані Лариса приїхати не змогла. Та від цього добрих слів на її адресу лунає не менше. Бачив, що вона дуже хорошо іскусно володіє цією технікою, ну, віртуозно, можна сказати, теж. Наводить фігури, архітектуру, там, сюжети якісь і намагається зробити. Ну, це складно в акварелі, тим більше, ні, ні масла, де не можна ні справити, ні все. Саме за непередбачуваність, а ще надзвичайну м'якість і прозорість полюбив акварелі Віктор Михайличенко. Театральний художник за спеціальністю, у звичайному житті він надзвичайно скромна і усміхнена людина. Найбільше митця надихають краєвиди Сумщини, а колег сумчан – його роботи. Багаж солідний за спиною, і тому він впевнено вже йде і працює, і не боїться, тому що він знає, що він зробить. Обов'язково треба підійти, подивитися, роздивитися, відпочити, зарядитися. Вийшовши на двір, вже щось тут залишиться, і легше буде, і Богу легше. У книзі відгуків вже з'явилися перші записи. В них митцям дякують за радість, тепло і надію. Та називають роботи філософськими. У сумчан ще вдосталь часу, аби скласти своє враження від робот українських митців. Виставки триватимуть до 18 лютого. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна і цікава інформація. Залишайтеся з АТВ.